Пані Наталю, ви активно підтримуєте українських дизайнерів. Ми з вами спілкувалися на врученні премії Best Fashion Awards. Ви також нещодавно були у Лондоні, де підтримували і були на показі Яни Червінської. Що сьогодні на вас? Це українські дизайнери? Коли мене призначили, я дала собі таку певну обітницю, що я купуватиму все українське. Ну, як я пообіцяла, так я і роблю. Сьогодні на мені все українське. Зараз в ситуації кризи у Україні, коли на показах модних присутній заступник міністра економіки, то це виглядає трохи, ну, для людей дивно, тому що не роботою займаються, не економіку піднімають, а по модних показах ходять. Можете запитати мою дитину, коли я буваю вдома. Але сьогодні я, крім того, що я все-таки заступник міністра, я ще буваю і повинна бути мамою. І я вважаю, що участь в таких показах – це так само частина моєї роботи. Як синові, тобі сподобалося на українському тижні мод? Так. Так. Ти замислювався над тим, що ти можеш бути дизайнером моді? Ні, я можу бути футболістом. Як хто з футболістів? Не знаю. Хто твій улюблений футболіст? Роналдо.